Так, записуємо до зошитів тему уроку, розв'язування задач. Самостійна робота писати не треба. Тема уроку – розв'язування задач. Почнемо з того, що пригадаємо з вами формули, за якими обчислюється тиск. За якою формулою обчислюється тиск твердого тіла? Можна? Можна, Віталій. Ро помножити на G, помножити на H. Твердого тіла, подумай. Це перша формула, яку ми для тиску вивчали. Це ти назвав правильну формулу, але то формула іншого, для рідин. А ми зараз говоримо про, за якою формулою обчислюєте тиск твердого тіла. То треба, треба силу поділити на площу. Силу поділити на площу. Так, отже, тиск твердого тіла обчислюється за формулою P дорівнює F поділити на S. Тиск дорівнює силу поділити на площу. Так. І інше, як обчислити гідростатичний тиск рідини? Ось тут уже ми говоримо про тиск рідини, зумовлені її вагою. Так, за якою обчислюємо? Ро помножити на G, помножити на H. Так, оцей тиск вірно обчислюється за формулою. Густина рідини помножити на G, прискорення вільного падіння, і помножити на глибину, на якій ми в рідині обчислюємо тиск. Що можна сказати про рівні різнорідних рідин, налитих у сполучені посудини? Різнорідні, тобто різні. Залежатиме від густини. Тобто що б залежатиме від густини? Яка рідина? Рівні. Рівні рідини, тобто будуть на однаковій від густини. Так, а це у нас зараз приєднався Макс. Це у нас хто? Сопко. Сопко. Ага. Так. Від густини залежить. Так. І якщо густини будуть різні, то і рівні будуть різні. Так. Ну і про гідравлічну машину. Гідравлічний прес ми говорили з вами на попередньому уроці. В кінці згадували гідравлічний прес і говорили, що чим більша площа поршня, тим більше на ньому утворюється що? Тиск. Ні, тиск якраз буде одинаковий. Тиск за законом Паскаля на одному рівні в рідинах має бути одинаковий. І у поршнях він теж одинаковий, ну там рівень може трошки відрізнятися, але незначно. Так, але сила буде різною. Тобто, чим більший поршень, чим більша площа поршня, тим більша виникне сила. На цьому ґрунтується принцип дії гідравлічних машин. І ну, ми саме з вами розглядували таку машину, як гідравлічний прес. Тобто, тиснувши нам поршень з маленькою площею, ми значно переміщаємо цей поршень, але прикладаємо набагато меншу силу, ніж утвориться на більшому поршні, який переміститься на меншу відстань. Тобто, натиснувши на маленький поршень і перемістивши його на 10 см,
ми великий поршень перемістимо на меншу висоту, але силу, відповідно, отримаємо більшу. Так. І розв'язуємо сьогодні задачу. Записуємо першу задачу, з якою ми працюватимемо сьогодні на уроці. На початку підняття повітряної кулі виміряли атмосферний тиск. Виявилося, що він становить 756 мм ртутного стовпчика. Значить, тут мається на увазі, що на деякій висоті початковій, назвемо її аж нульовий, яка дорівнює нулю, тиск P нульовий виявився 756 мм ртутного стовпчика. Коли вимірювання повторили, тиск дорівнював 740 мм ртутного стовпчика. Ну, мабуть, це вже ми піднялись на деяку висоту H, і тиск P там становив 740 мм ртутного стовпчика. На яку приблизно висоту піднялась повітряна куля? Тобто питається у нас фактично, на скільки піднялась повітряна куля, і якщо початкова висота 0, то в нас відповідно висота питається H. Дивіться, ми з вами такі задачі вже зробили. Значить, ось зробимо малюнок. От у нас на висоті початковій, нульовій висоті, у нас тиск отут був P1, а коли куля піднялась там на якусь висоту H, так, тут не P1, а P0 ми позначили, то тут тиск склав P. От як узнати, на яку висоту піднялась куля? Можна. Так, а ще ідеї у кого є? Пригадайте, ми з вами робили такі задачі, коли вивчали цю тему атмосферний тиск. І знаємо одну закономірність. Можна. Віталій, нагадай нам закономірність. Бо всі мовчать. П нульове відняти П. Так, ну це ти першу дію, що нам треба зробити, говориш. Знайти різницю тисків. А що ми знаємо про 1 мм ртутного стовпчика? От як він пов'язаний з висотою? Чим вище підніматься, тим ніже тиск. Так, а чи можемо ми оцінити, чисельно записати так? Ну от наскільки треба піднятися, щоб тиск зменшився на 1 мм ртутного стовпчика? Можна. Ну, ми його проговорювали це. Наскільки? На 11 метрів. 11 метрів. Тобто тиск, тобто за кожні 11 метрів тиск змінюється на 1 мм ртутного стовпчика. Оце ми використаємо. Тобто, яка перша дія в нас буде? Що нам треба знайти? П нульове відняти П. Так, нам треба знайти різницю тисків. Давайте дельта П її позначимо. І ця різниця тисків, дельта П, трикутничок П, буде обчислюватися як П нульове відняти П. Це буде перша наша дія. Так, ну а потім що ми зробимо, щоб знайти висоту на яку? А тоді те, що ми знайдемо, помножити на 11. Так, значить ми дельта П наше, що ми знайдемо, помножимо на 11 метрів на кожен міліметр тутного стовпчика. Отак запишемо. Так, і це буде друга дія. Так, розв'яжемо. Це перша дія. Отже, шукаємо дельта П. Дельта П дорівнює 756 відняти 740 і буде 16, так? 16 міліметрів ртутного стовпчика. Так.
І друга дія, щоб знайти висоту, ми оці наші отримані 16 мм ртутного стовпчика помножимо на 11. Так, скільки це в нас буде? 160 плюс 11, 170, 176 метрів, так? Відповідь 176 метрів. Так, запитання по цій задачі? Нема. Так, всім зрозуміло? Да. Так, задача досить простенька, тим більше ми таку вже робили. Переходимо до наступної. Ось таких задач ми ще не робили. І на самостійній буде похожа задача. Тому уважно будемо розв'язувати. Так, вантаж якої маси можна підняти за допомогою гідравлічного домкрата, площі поршнів якого дорівнюють 1,2 сантиметрів квадратних і 1440 сантиметрів квадратних. Якщо сила, що діє на малий поршень домкрата, може досягнути 1000 ньютонів. Тертя не враховувати. Так, отже, записуємо скорочену умову дану. Так, у нас відомо площі поршнів. Перший поршень, ось він показаний, площею S1 дорівнює 1,2 сантиметрів квадратних. Другий поршень, так, оцей він показаний чорним кольором, він має більшу площу. Другий поршень S2 дорівнює 1440 сантиметрів квадратних. Так. І сила, яка діє на малий поршень, ну, площу малого ми з одиничкою позначали, то і силу, що діє на малий, позначимо з одинички, F1. Дорівнює, може досягнути в максимумі 1000 ньютонів. Питається, яку масу можна підняти? Масу на великому поршень. Все, що про великий поршень, ми з двічкою позначаємо. Тобто я пишу М2, питається. Так, обов'язково зробимо малюнок. Малюнок я трошки простіше зроблю, ніж на тому рисунку був. Малюємо сполучені посудини, фактично, якими являється наш підйомник. Так, тут буде в нас маленький поршень і великий поршень. Так, на маленький поршень діє сила F1. Цією стрілочкою показав. Великий поршень створить силу F2. І ця сила необхідна, щоб підняти деяку масу. Ось я її рисую, М2. Якою треба, власне, нам треба знайти цю масу. Так, давайте подумаємо, як розв'язати дану задачу. Пригадаємо формулу, якою ми закінчували попередній урок. Формула, яку ми для пресу записали, що сила F1 поділити на F2, як площі цих поршнів, S1 поділити на S2. Оцю формулу можна буде використати, щоб розв'язати цю задачу. Подивимося, що в нас тут є. Треба знайти другу силу. Другу силу ми можемо знайти. Перша сила в нас є, площі є. Можна знайти другу силу, Віталій, вірно. F2 дорівнює. Я нагадую, якщо в нас такий вираз показано в виді рівності дробів, то щоб знайти невідоме, закриваємо його, і те, що навхрест множимо, на що залишиться, ділимо. Так, F1 помножити на S2, тобто оце множимо, а на те, що залишилось, ділимо, і поділити на S2.
силу знайдемо. Як же знайти тоді масу, якщо ми знайшли силу, яка утвориться на другому поршні? Ще хтось, крім Віталія, в нас сьогодні працює чи ні? Я не бачу. Тиша абсолютна. Не соромимось. Виходимо на зв'язок, відповідаємо. Включаємо мікрофон, відповідаємо. Як знайти масу, якщо знайдемо силу? Є в нас формула, яка пов'язує маси і сили? Так. Є. Віталій знає цю формулу. Ще хтось знає? Наша сила – це F2, де на подолання якої сили? На подолання ваги нашого оцього тіла, яке ми піднімаємо. Тобто оця сила повинна бути така ж, як вага тіла. Ну, а обчислити вагу як ми можемо? Через масу. Треба масу помножити на G. Масу помножити на G. Тобто ми можемо записати, що наше F2 буде рівно масі тіла М2 помножено на G. Ну, але за цією формулою нам треба знайти масу. Як знайти масу з цієї формули? Поділити. Що на що? Площу. Ні, ми з цієї формули шукаємо. Нема тут площі. Другу силу помножити на G. Так, F2 поділити, ти ж сказав. І сказав вірно зразу. F2 поділити на G. Тобто, оце наша перша дія буде. А це наша друга дія буде. Тобто, спочатку ми шукаємо F2. Так, сила F1 у нас 1000 ньютонів. Множимо на площу S2. Зверніть увагу, ось тут у нас площі в сантиметрах квадратних. Але одна з цих площ в чисельнику, друга в знаменнику. Тому можна в метри квадратні не переводити. Коефіцієнт переведення, він однак скоротиться. Ми можемо прямо в сантиметрах і підставити. S2 – це в нас 1440 сантиметрів квадратних. Ділимо на 1,2 сантиметра квадратного. Ось подивіться, сантиметри квадратні в нас скоротиться. Не буде їх взагалі. Залишаться тільки ньютони. Так, і що ж ми можемо тут зараз обчислити. Так, мені на допомогу прийде калькулятор. Так, отже, 1000 ми множимо на 1440. І ділимо на 1,2 і отримаємо 1 мільйон 200 тисяч ньютонів. 1 мільйон 200 тисяч ньютонів. Або це 1,2 меганьютонів. Але нам переводити не треба, тому що ми ще будемо шукати масу. Так, М2. Масу, це ми, нашу силу F2, 1 мільйон 200 тисяч ньютонів, ділимо на G, яке для задач беремо як 10 ньютонів на кілограм. Ньютони скоротяться, залишиться кілограм у знаменнику знаменника, або це просто кілограм. Так, ну і якщо 1 мільйон 200 тисяч поділити на 10, буде 120 тисяч кілограм, або це буде 120 тонн. Ось таку масу, таку велетенську масу можна підняти з допомогою цього гідравлічного домкрата. Так, але слід розуміти, щоб масу підняти на 1 сантиметр, нам оцей поршень треба переміщати на досить високу відстань. Тобто, фактично, це ми дуже багато натискань на поршень нам прийдеться зробити. Так. Ну і ще одна задача у нас сьогодні залишилась. Так, ці задачі записали. Відповідь 120 тонн або 120 тисяч кілограм. Так, і наступна задача наша сьогоднішня.
Так. Праве коліно заповненого водою сполучених посудин долили шар газу висотою 20 см. Наскільки відрізняються рівні рідин у посудинах? Так. Ну, давайте тут я хотів, звісно, щоб у мене рисуночок залишився. Ні, перерисуємо його наново. Рисунок тут обов'язково треба, щоб ви зробили у своєму зошиті. Бо рисунок в цій задачі робить розуміння. Без рисунка не зрозуміло, як ми проводимо обчислення. Так, у нас є висота газу H2. 20 сантиметрів. Наскільки відрізняться рівні рідин у посудинах? Тобто, треба знайти деяке H, яке буде різницею цих двох рівнів. Тобто, наскільки H2 більше за H1. Деяке H знайти. Так, ну, нам треба густину води буде ще. Густина вода з одиничкою, позначимо, 1000 кілограмів на метр кубічний. А густину газу, подивіться, будь ласка, в підручнику. Так. Отже, нам треба густина газу. Там у нас у підручнику є, в мене немає підручника, на жаль, під рукою. Подивіться, будь ласка, густину газу. У когось є підручник під рукою? Так. Так, яка там густина газу? Подивіться. Газ через С у кінці. Це рідина, друга табличка. 800 кілограмів на метр кубічний. Тобто пишемо РО2 800 кілограмів на метр кубічний. Так. Також зробимо рисунок. Я такий самий рисунок намалюю, тільки трошки зменшений. Так, дві трубки. Так. Оце вся пунктирна лінія, вище якої у нас знаходиться газ, ниже якої знаходиться вода. Так, ниже якої знаходиться вода. Вибачте. Це у нас. Так, тут знаходиться вода. А тут знаходиться вода. Так, оце в нас буде H1, а це в нас H2, так. Так, і питається, наскільки відрізняється рівень рідин у посудинах? Ну, фактично питається, ось оця відстань H. Да, дрібноватий рисуночок зробив. Я перерисую його все-таки. Треба, щоб він більший був. Так, оце наші дві трубки. Так, тут пунктирна лінія, над якою у нас знаходиться газ. Так, а тут знаходиться вода. Так, висота води H1, висота газу H2. Так, і питається ось ця різниця рівнів H. Тобто, наскільки відрізнятимуться рівні газу і води. Так, а інший рисунок я зітру. Акуратно у нас вийшло. Так. І давайте подумаємо, можна. Як же знайти оцю різницю рівнів? Можна. Можна. Треба знайти висоту води. І як знайти нам H тоді? А, треба висоту помножити на... Ні, почекай. Ти сказав, треба знайти висоту води, H1. Оце, правильно? Так. Да. У нас його нема.
Але коли ми знайдемо висоту води, як ми тоді шукаємо те, що питається аж? Відняти. Відняти. Від висоти чого? Аж два відняти аж один. Це буде остання дія нашої задачі. Для цього треба знайти висоту води. А висоту води як ми можемо знайти? Треба аж один. Аж два помножити на роди. Так, ну дивіться, по-перше, ми можемо сказати, що в оцих двох точках, назвемо їх точка А і точка Б, які будуть тиски? Однакові. Однакові, значить тиск в точці А дорівнює тиску в точці Б. Так, значить, дивіться, тиски в цих точках, точка А і точки Б, будуть однакові. Так, і а висота води над точкою H1, висота газу над точкою H2. Так, і виходить, що тиск стовпчика води H1 буде такий самий, як тиск стовпчика H2. Тобто замість, а ми ж знаємо, що тиск це що? Це ро. Тиск це густина, помножено на G, помножено на H. Тобто ми можемо записати наступне, що густина води помножити на G, помножити на H води, так, густина води, тільки ми ρ1 позначали, ρ1, GH1, таке саме, як ρ2, GH2. Тобто тиск, який чинить вода на точку А, буде такий самий, як тиск, який чинить газ на точку Б. Далі, G тут ми можемо скоротити і отримаємо ρ1 помножити на H1 дорівнює ρ2 помножити на H2. А за цією формулою вже знайдемо H1, яке нас питається. І Віталій мені казав, як це робиться. Так, це ρ2 помножити на H2 і поділити на ρ1. Оце буде наша перша дія, а відповідно оце наша друга дія. І таким чином ми знайдемо. Отже, шукаємо. Так, в мене справа міста немає, тому я під малюнком буду проводити обчислення. Перша дія. H1 шукаємо. ρ2 – це у нас 800 кілограмів на метр кубічний. Множу на H2 на 20 сантиметрів. Теж я можу підставити сюди в сантиметрах. Відповідь отримаємо в сантиметрах. І ділю на ρ1 на 1000 кілограмів на метр кубічний. Так, ну, на 100 ми можемо скоротити, знизу 100 зникне, 8 на 20, це буде 160 сантиметрів. А тоді шукаємо, так, це ми шукали H1. А тепер шукаємо H. H це буде відповідно, так, 106, почекайте. Я один нулик тут пропустив. Один нулик не скоротиться, з оцим скоротиться. 16 сантиметрів. Не 160, а 16 сантиметрів, виправте. Ну, а аж тоді ми знайдемо, як 20 сантиметрів відняти 16 сантиметрів дорівнює 4 сантиметри. Відповідь – різниця рівнів складе 4 сантиметри.